15 травня в Центральному парку відбувся міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура», участь в якому взяли команди 1-ї, 3-ї, 4-ї загальноосвітніх шкіл міста та команда ліцею. Розпочали парадом команд учасників під звуки козацького маршу, після чого традиційно пролунав гімн України та хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв, що стали на захист нашої держави в часи українського козацтва, Другої світової та в нинішній час в ході антитерористичної операції на сході країни. Учасників змагань привітали поважні гості. Бути нащадком козаків – це означає бути сильним духом, це означає бути сильним фізично, бути розумним, мітливим, але це ще й означає любити свою батьківщину, любити своє місто, любити свою школу, родину. З нас все починається. Починається з наших взаємовідносин, з нашого ставлення до того міста, в якому ми живемо. Я вам бажаю в цьому житті бути успішним, досягти успіху, щоб на вашу честь звучав гімн цієї країни, щоб ви представляли наше місто, нашу країну на найвищому рівні. А сьогодні переможе, безперечно, найсильніший, найкмітливіший, найрозумніший. У продовження сказаного Юрієм Кириловичем хочу додати лише, що, мабуть, недаремно ми вибрали сьогоднішній день для проведення першого етапу гри «Джура». Бо сьогодні в Україні відзначаючий день сім'ї. Вітаю вас усіх з цим святом і бажаю добробуту в усіх ваших родинах. А роям, безперечно, проявити смикалку, всі свої фізичні здібності, знання з історії, для того, щоб здобути перемогу і достойно представити Славутич на другому обласному етапі. Дорогі ребята, з волненням і з гордістю смотрю на вас. Дуже приємно. Ми з надіждою і з любов'ю дивимося на ваші юні лица. Надіємося на те, що ви будете дійсно достойні пам'яті тих козаків, які боронили всю землю. Будете нести также и наше знамя, которое мы в свое время несли. Я от имени воинов-афганцев, воинов-интернационалистов, участников боевых действий вас поздравляю с началом этих соревнований. Желаю, пусть победит сильнейший, и чтобы борьба была честная, но до конца. Слава Украине! От имени Рязанского казацтва я поздравляю вас з початком цих змагань переможе той, хто добре підготувався до цього, той, хто більш фізичний і знає своє діло. І побажаю вам всім перемоги. Перемоги без травм, без головне не отримати травми і вийти з цієї гри. Після офіційної частини так звані рої команди учасників розпочали змагання. Головним суддею став Олександр Ступа, заступник радника Верховного Гетьмана України. Змагання включали в себе 7 конкурсів, зокрема туризм, стрільба, рятівник, конкурси в поряд, відун та ватра та перетягування канату. Учасники випробовували на швидкість, спритність, влучність, знання історії України та надання першої медичної допомоги. Крім того, цікавим був творчий конкурс. Видовищним був останній етап змагань – перетягування канату. Вперше за всю історію гри «Джура» в місті команда ліцею перемогла у цьому конкурсі. По завершенню усіх етапів змагань команди вишукувались для оголошення результатів. Окремими грамотами нагородили учасників команд, що показали найкращі результати у конкурсі «Стрільба» серед дівчат та хлопців та команду, що отримали найвищу оцінку у конкурсі «В поряд». Грамоти вручали начальник військової частини 30-40
41 Національної гвардії України та начальник мобілізаційного відділення Славутицького міського воєнного комісаріату. А далі хвилююча мить – оголошення переможця змагань. За результатами всіх конкурсів команди посіли такі місця. Четверте місце – 4-та школа, третє місце – 3-я школа, друге місце – в команди ліцею та перше місце – в команди школи номер 1. Команда-переможець представлятиме місто на обласному етапі гри «Джура». Слід зауважити, що перша школа в минулому році також здобула перемогу і вже має досвід на обласному етапі. Бажаємо їм успішно його подолати. А наразі за їх старання – приз від міської ради. Я вітаю переможців. Перша школа зібрала всі нагороди, що тільки можна. Відстояли честь переможців і крокують далі на обласний етап. Всі інші учасники, сподіваюся, отримали задоволення. Чув, як горланили в перетягуванні канату. Ліцей думав, що вони перемогли в грі. З'ясувалось, вперше канат перемогли всі. Як вони виграли, я не розумію. Але всі перемогли. Я вам дякую. Дякую в першу чергу за вашу громадянську позицію, за вашу позицію щодо міста. Крокуйте далі, розвивайтесь, прославляйте Славутич. Не зупиняйтесь перед бар'єрами, їх не існує в житті. Бар'єри лише в голові. Вперед, до нових перемог, святом вас. І невеличкий подарунок для переможців, але він перехідний. Це сертифікат на 45 тисяч гривень управління освіти на обладнання для наших учасників обласних етапів, щоб ми достойно представили Славутич. Врешті-решт Славутич вже повинен перемогти на рівні області. Готові взяти на себе такі зобов'язання? Перемога на області! Побажаємо успіху нашій команді в обласному етапі. Ще раз всім дякую. Дякую організаторам, дякую управлінню освіти, всім, хто долучився, нашій військовій частині, козацтву, військовому комісаріату, батькам, спонсорам, всім. Велика подяка, щастя вам, здоров'ячка. І далі буде. Хай щастить. Дякую. Дякуємо всім, хто долучився до проведення ігор, та вітаємо учасників гри. Незалежно від результатів, вони всі – справжні нащадки козацького роду, якому й донині нема переводу.